Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Я зараз знаходжусь на головній вулиці Києва. Це Хрещатик. Позаду мене Сум. І зараз ми туди підемо з вами і будемо знайомитися з ароматами з ексклюзивної лінейки бренду Chanel. Я колись працював у Цумі, тому мені буде особливо приємно познайомити вас з цими ароматами. Вони представлені на території всієї України лише в Цумі і на Бессарабській площі у флагманському бутику Chanel. Але зараз він не працює, тому будемо з вами йти у Цум. Так, заходимо. Я, до речі, не знаю, чи можна тут знімати, чи ні. Але, ну, я розумію, що буду привертати зайву увагу, але нічого. Коротше, ось зразу у вход, при вході знаходиться ароматека зараз. Тут корнери кожного бренду. І ось саме Chanel. Так. Дивіться. Ось ці аромати. Вони йдуть в двох розмірах. Це 200 мл. Ось саме це 200 мл флакон. І 75. Тут представлені жіночі. Хто не в курсі. І ось декілька з чоловічої лінії. Мої улюблені, взагалі, одразу скажу вам, це Coromandel, де він, ось, Sycamore, і Місія, так. Ну, і саме ось ці якраз два аромати вважаються бестселерами у бренді. Все буду зараз наносити на блотери і потім буду вам розповідати. Руйнуємо соціофобію разом зі мною. Я тільки що, в мене є папка з файлами, я в кожен файл засовував окремий блотер. Ну, щоб потім, щоб аромати не змішувалися один з одним. Ось так, і потім я сяду, зараз десь кудись підемо з вами, я буду розповідати свої враження від цих ароматів. Я обрав 10. І зараз ще хочу послухати аромат Зілінський Ендрозен, Black Pepper and Neroli, тому що я його хочу. Зараз нанесу собі на руку, щоб зрозуміти, потрібен він мені чи ні. Все, я думаю, що зараз піду в бік Золотих Воріт. Хочу зайти в Ярославну, поїсти пиріжки. Хто не знає, це найдавніша пиріжкова у Києві. Ось, а потім, мабуть, піду на пейзажну алею, сяду там десь, щоб був красивий вид на Бездвіженку і на Поділ, і буду вам розповідати. До речі, подивіться, які красиві витрини у Цума. Гарно, так? Знаєте, мені подобається, що я йду на центральній вулиці, ну, декілька людей на мене дивляться, але треба бороти свою всю таку соціофобію. Тим паче, я симпатичний молодий хлопець. Що такого, що я в 23-му році знімаю себе на телефон? Правильно? Зайшов у такий секретний заклад на Подолі. Подивіться, яка автентична чашка для кави. Я взагалі таке в перший раз, мені так подають каву. Взяв булочки з чорницею та абрикосом. Але фішка цього закладу – це просто неймовірний вид на Андріївську церкву. Сьогодні така в нас погода, дуже різна. Тобто десь в якомусь районі Києва є дощ, а десь світло. Дуже красиво. Хочу ще ось зараз змонтувати відео про те, як я схуд на 15 кілограмів. Можете подивитися, воно вже на каналі. І дуже класне місце. Я не знаю, як називається цей заклад, але я тут вже був декілька разів, і тут дуже-дуже затишно. Ось так. Це буде Україна. Знаєте, хрінове місце я вибрав. Тільки що сидів 4 хвилини, втикав на дерево, яке шумить від звуку вітру. Точніше, яке шумить від вітру. І створює такий звук. Ще коли сюди йшов, я згадав, блін, це ж острів, тут пісок, а вдруг тут міни. Буквально нещодавно в кінотеатрі, перед показом фільму вчора, я ходив на «Астрал», перед показом фільму був ролик, де чоловік хотів стрибнути, типу, у воду,
йому сказали, ні, не треба стрибати, а він каже, а якщо бомбочкою, то я стрибну. А потім вони, типу, не стрибнули, і було написано, що, типу, будьте обережні, будете стрибати, типу, після війни, і будьте обережні, тому що міни, чи щось таке. І, коротше, я сподіваюся, тут ніяких мін немає, і я ще зрозумів, що в мене реально якийсь такий недотрах, тому що я там проходив повз людей лише в трусах, і треба мені знайти когось постійного. Коротше, нарешті ми з вами дібралися до розбору ароматів, 10 ароматів, 10 блотерів, ось ця папка, в яку я поклав кожен з 10 блотерів з ароматеки. І будемо з вами слухати, давайте так по порядку, тут по папці, будемо йти, буду вам розповідати. Так, що тут в нас? Гарденія. Я знаю, це аромат. Аромат гарденія – це, звісно, моноаромат гарденії. Він в стилі Шанель. І я знаю, що це весільний аромат однієї з блогерш американської, яку я дивлюся. Ерін Ніколь ТІВІ. І аромат гарденія – це був… Вона, до речі, також працювала на корнері Шанель. Прикиньте, але в Майамі. І це був її весільний аромат. Вона завжди його додає усі підбірки, як один з найкращих, і який її… Ну, олицетворяє, і вона без нього не може. Він мені подобається. Звісно, вся лінейка парфумерії ексклюзивної Шанель, вона унісекс, але гарденія, мені здається, дійсно більш жіноча. Красивий аромат, такий свіжий, ніжний. Гарденія – це ж не біла квітка, так? Тому що тут не віддає білими квітами. Красивий аромат. Такий на день, не на вечір, мені здається. Хороший, але собі я не впевнений, що хотів би його. Далі в нас йде Коромандел. Це просто… Це один з бестселерів. Якраз Коромандел дуже схожий на цей мос. Ну, не дуже. Коромандел для мене все-таки більш вишуканий. Аромат Коромандел був натхненний китайськими ширмами, які стояли в апартаментах у Коко Шанель. І для мене цей аромат пахне білим шоколадом, чимось таким трішки вінтажним, теплим. Він такий амбровий, здається, і зимовий. Він дуже буде вас зігрівати зимою. Моя мама дуже-дуже любить цей аромат. Я коли працював у Шанель, я собі відлив два аромати. Це… О май гад! Фух! Так, зато це трушне відео. Це трушне відео. Боже, там мопед їде. Тут в мене все розлітається. Я відлівав аромат Коромандел і Сікамор. По-перше, тому що були це бестселери, і вони реально мені сподобалися. Просто Сікамор більш зелений, а ось Коромандел, він такий, ну, він гурманський. Гурманський аромат. Моя мама його дуже-дуже любить. Вона хоче його собі придбати, але, ну, він дуже-дуже дорого коштує. Щоб ви знали, 200 мл, там ціна десь 12 тисяч, 12 з чимось, а за 75 мл просять 8 або 9. Коромандел – це класика. Якщо б мені сказали, вибери будь-який аромат з шанелівської, може, все в піску. Мій телефон, до речі, також в піску, навушники в піску, папка в піску. Я би обрав Коромандел. Дуже, дуже красивий аромат. Далі в нас Сікамор. О, пам'ятаю, я вдягав аромат Сікамор, коли звільнявся саме з цього Шанель корнеру. Дуже-дуже погано звільнявся, некрасиво вони зі мною поступили. Вони мені не виплатили зарплатню, точніше, там якісь відпускні чи щось таке. І я, коли звільнявся, прийшов до них у ароматі Сікамор. Він зелений. Можливо, фужерний, більш чоловічий, хоча жінки його також люблять і купляють. На літо – ідеальний варіант. Літо, весна – дуже красивий. Але ні, він, здається, мені не фужерний. Фужери, вони красиві взимку, а цей саме літом буде гарно звучати. Це зелений аромат, я не знаю, чесно кажучи, я піраміди не дивився, я просто хочу розповісти вам про свої враження, так скажемо,
перші, просто, що мені спадає на думку. Як на мене, сікамор це зелений аромат, але такий дорого-зелений, стійкий. Реально, всі аромати стійкі у Шанель в ексклюзивній лінії. Далі йде 1957-й. 1957-й, я також його дуже хочу. І навіть, можливо, більше, ніж Коромандел. Це мускусний аромат. В мене є Tom Ford White Sweat, який зрівнюється з Шанель 1957-й. Тут мускус. Він такий мильний, в гарному сенсі. Запах такої чистоти, запах білої сорочки. І цей аромат буде доречний, ну, в будь-якому випадку. Він підкреслить саме ваш статус, мабуть. І, Боже, ну він дуже красивий. В мене в колишньої людини був цей аромат. Блін, я так його хочу. Він такий благородний. І ось дорогий аромат. Якщо ви хочете пахнути чисто і шикарно, це 1957-й, блін, тепер мені його дуже сильно захотілося собі. Тому що просто Коромандел ви не будете вдягати кожен день, розумієте? Це не універсальний аромат. А Коромандел потребує якогось особливого випадку. А ось 957-й і ввечері навіть в ресторан, там, на вечерю, також буде класний. І, до речі, дивно, що його мені казали продавати як чоловічий, хоча на фрагрантиці багато жінок від нього фанатіють. І мускуси, це ж, ну, здебільшого жінки люблять. Тут, ну, це чисті мускуси, такий дуже класний аромат і стійкий. Навіть мені більше подобається, ніж White Sweat. Тому що White Sweat, там така томфордівська терпка нотка. Далі йде, Боже, мені так подобається це знімати все, Міся. Знаєте, в мене є про кожний аромат, мені здається, з цієї лінії свої асоціації. Тому що Міся, Боже, ух! Боже, пробачте, в мене така енергія. Це ностальгія, це Берлін, це мій Берлін, Міся. Я коли був у Берліні, це була моя крайня поїздка у Європу, буквально перед початком коронавірусу я їздив в Берлін і проходив повз бутіка саме окремого б'юті Шанель. Я ніколи такого не бачив ще. Я туди, звісно, зайшов познайомитися, що там таке цікаве, і там побачив, вперше познайомився з ексклюзивними ароматами. І ось єдиний аромат, який я на себе тоді наніс, це був Міся. Ну, ви ж розумієте, що не просто так я це зробив. Значить, з усіх він справив на мене враження. І він відклікався в мене в той момент. І всі вважають, що це жіночий, тому що тут помада, саме аромат такий помади вінтажної. Це дуже шанелівський аромат, можна так сказати, але для мене це щось таке Берліном дійсно трішки навіть пахне. Я не знаю, ну, можливо, це мої асоціації, але вже сонце сідає. Дуже красивий, блін, все-таки хочу його, щоб, знаєте, закрити такий гештальт і завжди згадувати про цю поїздку в Берлін. Я дуже люблю це місто і взагалі варто цінувати саме спогади, які дарують нам аромати. Красивий аромат. Далі йде, вже сонце сідає, хочу завершити. Хоча, яка вам різниця? Правильно, картинка і так буде нормально. Далі йде Ля-Лайон. Ля-Лайон – це лев. А, до речі, пробачте, аромат Місія. Місія. Я, до речі, думав, що це Місія. Тобто, як Місія, якась там подія, яку ти повинен зробити заради когось. Місія, правильно? Але насправді, правильно, не Місія, а Місія. І Місія – це була подруга Коко Шанель, яка... До речі, хтось каже, що вона була її коханкою, так. Тому Місія – це була така фрейліна Коко Шанель, чи навпаки. Ну, ви розумієте.
Ось це реальний персонаж з її життя. Лялаєн. Лялаєн – це останній аромат, який вийшов з ексклюзивної лінії. Він вийшов пару років тому назад. Це класичний такий бальзамічно-амбровий аромат. Дуже важкий, дуже вечірній, дуже зимовий. Він мені подобається, він благородний, дорогий, але, знову ж таки, як і Коромандел, він не на кожен випадок, не на кожен вечір навіть. Також такий трішки вінтажний, ретро такий запах. Але він мене не дуже цепляє, хоча він, я погоджуюсь з тим, що він красивий. Далі в нас йде бой. Я, до речі, вам розповів про ті аромати, які реально, з якими реально дуже добре знайом, а далі тут, мені здається, залишилося ті, які я не зовсім на них звертав увагу. Це бой, наприклад. Бой – це вважається нібито як, трішки як колонь, легкий. Цікавий такий, він такий хрустальний навіть для мене зараз. І дійсно більш чоловічий. Не знаю, може я так одразу асоціюю назву з ароматом, але така як колонька трішки, свіжий, хрустально чистий, але нічого особливого. Може чоловікам дійсно на кожен день такий варіант підійде, але за такі гроші можна знайти щось і по... Точніше, можна з таким ароматом знайти щось дешевше. Далі йде джерсі. Джерсі – це ж тканина, яка найчастіше використовується у виробництві одягу Шанель. Так. Я чомусь його навіть вже, мабуть, не дуже гарно чую. Тому я, чесно кажучи, навіть не знаю, що про нього і сказати. У мене, можливо, всі аромати вже перемішалися. Ну, також такий... Просто такий вінтажний запах, я не знаю, пробачте. І тут залишилося вже два аромати. Може мені треба провітритись, хоча я вже на повітрі і так. Так, беж. Мені, до речі, подобався беж. Я коли, знову ж таки, там працював у ЦУМі, я періодично вдягав беж. Хоча він вважається жіночим. Красивий. Ладно, знаєте, я намагаюся зараз грати, тому що я вже його не чую. Він для мене такий же самий майже, як і бой. Ой, не бой, а що в нас там було після бою? Джерсі. Ось чомусь мені беж і джерсі однакові. Ну такі просто шанелівські, пробачте. Тут залишається вже один аромат. Сподіваюся, вам було цікаво додивитися, в принципі, до цього моменту. Бель Респіро. Взагалі не знаю, що це значить, про що цей аромат. І знову ж таки, я вже нічого не чую. Ну, знаєте, насправді ось ці аромати Bell Respiro, Bies і Jersey, вони, наскільки пам'ятаю, реально трішки схожі. І я навіть не намагаюся зараз себе виправдовувати, аби щось сказати ні. Ну, квітками Bell Respiro якимись пахне, такими фіалками трішки. Він схожий навіть зараз мені на жіночий аромат. Крістал. Крістал, здається, так? Кристаль. В фіолетовому флаконі з фіолетовою золотою кришкою. Мені, до речі, дуже подобається цей жіночий аромат. В ньому, чесно кажучи, навіть для мене є якісь нотки, я не знаю, як це сказати, людини. Розумієте, про що я кажу? Це дуже дивно, але в цьому навіть щось є. Такі типу анімалістичні. Коротше, ось так. З усіх ароматів мені подобається 957-й найбільше і Коромандел. 957-й я би носив в день, Коромандел я би вдягав вночі, взимку. Все, нарешті я зняв це відео. Подивіться, я вам покажу, який гарний захід сонця. Так. Обожнюю Київ, кияни, хто мене дивиться. Всім привіт. Так, пробач, тут вже комари літають. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я радий для вас знімати відео. Боже, що я таке кажу? Аби щось сказати.
коротше. Дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до кінця, я вас обожнюю. І велике реально дякую. Ви мене мотивуєте знімати далі. Тому що чим більше переглядів, тим більше вірогідність того, що будуть частіше виходити наступні відео. До речі, хочу так зробити. Ось зараз це і скажу. Я хочу виставляти 3, але в ідеалі 4 відео на тиждень. Перше відео, це, наприклад, буде понеділок, відео про макіяж, середа, відео про парфюмерію, п'ятниця, відео про одяг, і в неділю я буду знімати якийсь влог або якесь там таке тематичне, болтологічне відео. Ось так, в ідеалі, звісно, 4 відео виставляти в тиждень, але це, ну, дохріна, і я не знаю, це в мене повинно, я просто повинен нон-стоп робити це, ці відео. Все, дякую вам усім за перегляд, всіх цілую. Буду вибиратися з цього Труханова острова додому. Все, усім па-па.